Зі святом весни від патрульних. Таку назву має акція від управління патрульної поліції в Хмельницькій області. Управління патрульної поліції в Хмельницькій області вітає вам з Днем весни. Бажаю вам гарного дня, безпечної дороги. Завжди, залишайте чарівною, усмішка – це дуже головне. Все, це для вас. Під час акції патрульні зупинили водійку Людмилу. Жінка каже, водійські права отримала 5 років тому, але за кермом декілька місяців. Ви знаєте, якщо чесно, мене поліція зупинила вперше і дуже хочеться, щоб завжди були тільки такі приємні зупинки. Поліцейські у цей день патрулюють дотримання правил дорожнього руху, каже Сергій В'язовецький. Та додає, зупиненим водійкам дарують подарунки. В цей день ми зупиняємо транспортний засіб, попереджаємо, говоримо про правопорушення. Даримо правила дорожнього руху, і щоб взагалі не порушувало правила дорожнього руху. Хто не порушує правила дорожнього руху – наклеєчку на автомобіль. Хто порушує правила дорожнього руху – книжечку. І якщо в транспортному засобі є маленькі діти, даруємо книжечки. Водійка Інна Широкорадюк під час руху розмовляла по телефону. Каже, правила дорожнього руху намагається не порушувати. Скажіть, будь ласка, давно за кермом? Так, з 2005 року. Стараюсь бути сумлінним водієм, але буває, звичайно, якісь можливі моменти, але за це повно несу відповідальність. А хто частіше порушує правила дорожнього руху, жінки чи чоловіки? Ви знаєте, ця статистика, не скажу вам точно, і так, по-перше, жінки є теж гарними водіями, так само чоловіки. Мені кажеться, більше чоловіки порушують, ніж жінки. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.